Наразі для українських родин, у яких виховується троє і більше дітей, є можливість отримати соціальну допомогу. Це, зокрема, щомісячні грошові виплати та знижки на оплату житлово-комунальних послуг. Для багатодітних родин то є троє дітей і більше. Коли народжується третя дитинка, зразу тоді мама має право отримувати по вагітності і пологах першу допомогу. То поки що вона не народила. Далі. Мама народжує, отримує допомогу при народженні. 860 і перша виплата 10320, але є в нас і гірські. Там і гірських населених пунктах там йде з надбавку 20%. Мама або батько мають звернутися до відділу для отримання статусу багатодітної родини, каже пані Оксана. Для цього потрібно надати копію паспортів батьків, свідоцтво про народження дітей, свідоцтво про шлюб, фото дітей 6-річного та 14-річного віку. Мама має право подати документи на багатодітну сім'ю, на допомогу багатодітній сім'ї. На даний час вона у розмірі 2100 гривень. Після того знову сім'я багатодітна має право ще на пільги. От коли мама народжує третю дитинку, зразу відкриваються нові можливості. На пільг житлово-комунальні, ото буде, якщо сім'я користується природнім газом, то буде послуга на природній газ, електроенергію, в залежності, якщо в нас місто, то буде в нас з довідочки ми беремо з водоканалу, з каналізації. Ну, одним словом, водоканал дає послуги, вивіз рідкого твердого сміття теж так само має право. Сім'ї, які потрапили в складні життєві обставини та самостійно не можуть їх подолати, можуть скористатися послугою соціального супроводу. Також така соціальна послуга, як соціальний супровід сімей, в яких виховуються діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування. Тобто сюди входять прийомні сім'ї, опікунські сім'ї. Зараз на території громади функціонує 3 прийомні сім'ї, в яких виховується 5 дітей сиріт та позбавлені батьківського піклування, і вони протягом свого функціонування постійно забезпечені цією послугою. Надання соціальної послуги «Догляд вдома» забезпечують соцробітники. Це цілий комплекс заходів. Серед них – допомога в самообслуговуванні та уведенні домашнього господарства, доставка продуктів, медикаментів та допомога у оформленні документів та пільг. Для того, щоб отримати будь-яку соціальну послугу у нашому центрі, потрібно звернутися безпосередньо до нас, центр надання соціальних послуг, або ж у відділ соціального захисту населення, написати заяву про потребу в наданні соціальних послуг. Пакет документів – це копія паспорта, ідентифікаційного коду, довідки, які підтверджують статус. Тобто, якщо це особа одинока, похилого віку, це пенсійне посвідчення. Якщо потребує стороннього догляду, довідка із медичного закладу, від сімейного лікаря. Якщо це сім'я, прийомна сім'я чи сім'я опікунів, вони докладають рішення про створення прийомної сім'ї чи про призначення опіки чи піклування. Однак фахівці наголошують і на відповідальності батьків. Виплати припиняються у разі нецільового використання коштів, незабезпечення повноцінних умов для проживання дітей, влаштування дітей на державне утримання, а також зарахування дітей до інтернату або втрати статусу багатодітної сім'ї.